світова пандемія коронавірусу, що несподівано перервала минулий навчальний рік і змусила дітей та учителів опанувати різноманітні форми дистанційного навчання, цього року не завадила проведенню серпневої конференції освітян. Традиційно напередодні нового навчального року зібралися керівники дошкільних навчальних закладів, закладів середньої та позашкільної освіти Сміли, аби перегорнути сторінки минулого навчального року та визначити стратегічні напрямки розвитку системи освіти міста на 2020-2021 навчальний рік. Перші вітання педагогам линули від найменших вихованців, котрі з нетерпінням чекають того часу, коли зможуть таки переступити поріг рідної школи і сісти за шкільні парти. За горизонтом закотилось тепле літо. Вітаємо щиру смілянську освіту. Світуйте, завдання нові визначайте. В новий навчальний рік з оптимізмом вирушайте. Своїми ділами навчалися всі працювати дистанційно, уроки проводить інноваційно. Більше хай буде у дітей талантів, а вам зарплат високих, нагород і грантів, щоб ставили з повагою всі люди, навчальний рік щасливим для всіх буде. Привітав цього дня освітян Смілої міський голова Олексій Цепко. Несподівано напередодні виборів до місцевих рад він закликав представників навчальних закладів балотуватися в депутати міської ради. Колись я був в цій школі в якості учня, приходив сюди, вчився в 6-й, в 14-й. Моя директор школи присутня тут, в цьому залі, тому для мене це дуже тривно і, так би мовити, відповідально. Навіть ці слова, які я зараз кажу вам. Шана вам, низький уклін, і я хотів би подякувати всім тим людям, які були причетні до підготовки до нового навчального року. Ви повинні ставити задачі і приймати рішення в цих задачах. Тому ви якраз розумні, порядні, мудрі люди і повинні бути депутатами Смілянської ради. Приймати рішення, ставити планку перед собою. Це якраз ви, які і навчаєте, і даєте, ще раз кажу, можливість і шанс нашим дітям бути краще і бути і прославляти наші і смілянські землі, і взагалі Україну, нести прапор України. Тому не співлін вам, шану, і прошу вас іти в депутатський корпус і приймати рішення щодо розвитку Сміли і розвитку наших учбових закладів. Освітня галузь Сміла має високі показники розвитку на теренах області і не лише. Тож міського голову попросили виконати почесну місію і вручити керівникам навчальних закладів міста, котрі прославляють Смілу на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівнях, заслужені нагороди. Сміла знаходиться на третьому місці в області за результатами обласних предметних олімпіад. На другому місці за результатами обласного етапу конкурсу захисту наукових робіт, за досягненнями вихованців закладів позашкільної освіти, за участю і відсотку відзначених матеріалів на обласній виставці «Інноваційний пошук освітян Черкащини». Як бачимо, освітня галузь Сміли може пишатися своїми досягненнями. Проте не слід зупинятися, будемо рухатися вперед. Валентина Зборівська, котра зовсім недавно очолила роботу освітньої галузі міста, подякувала педагогам за успішну підготовку до нового навчального року. І ось наступає той час, коли після багатьох місяців перерви ми зможемо нарешті відкрити двері у заклади освіти і розпочати освітній процес. Дякую за це вам, що ви і ваші педагогічні колективи подбали про те, щоб з гордістю сказати своїм вихованцям. Ласкаво просимо вас, любі діти. Новий навчальний рік оголошено в країні роком математики, тож школи, ліцеї та колегіуми продовжуватимуть роботу в умовах реформування галузі та боротьби з підступним коронавірусом. Одним із завдань нової української школи, визначеного основними пріоритетами, є діджиталізація освіти. А саме, інформатизація освітнього процесу, впровадження національної електронної платформи. Тож, пріоритетними завданнями на 2020-2021 навчальний рік залишається автоматизація освітньо-виховного процесу
та оновлення і поповнення закладів освіти сучасною комп'ютерною технікою. Позитивно, що в усіх закладах освіти створені сайти. Проте необхідно постійно працювати над їх контентом. Окремо учасники серпневої конференції освітян зупинились на питанні розвитку інклюзивної освіти. Належну увагу домовились і надалі приділяти патріотичному вихованню, а також профілактиці булінгу та розповсюдженню серед молоді наркотичних та психотропних речовин. Говорили про основне, говорили про наболіле. Кожен освітній заклад «Сміли» в новому навчальному році самостійно вибудовуватиме траєкторію розвитку. Та нині усі – педагоги, батьки і діти – з нетерпінням чекають 1 вересня. Цього часу чекали всі з нетерпінням. Тому що, знаєте, дуже прикро, коли йдеш по школі і йде луна від твого голосу і від твоїх кроків, і йдуть мурашки по тілу. Тому ми всі згуртувалися, закінчили попередній навчальний рік, завдячуючи вчителям, педагогічному всьому колективу, батькам. Ми приготувалися до нового навчального року. Ошатна школа, гарна, креативна, суперова. Чекає з нетерпінням дітей. Тому ми готові повністю. І ось в цей час ми з 25 серпня і по сьогодні провели вже зустрічі батьківської громади, вирішили свої проблеми, відповіли на запитання. Якщо можна сказати, подивилися один одному в вічі і намалювали стратегію розвитку закладу і яким чином ми будемо крокувати семимильними кроками, надолужуючи втрачений час з 12 березня, аналізуючи прогалини і далі будемо рухатися. Я так думаю, що у нас це вдасться і ми з нетерпінням чекаємо 1 вересня, коли пролунає дитячий сміх і малиновим дзвоном запросять дітей до школи. Звісно, що ми всіх хвилюються і керівники закладів освіти, і вчителі, і батьки, і учні, тому що ми чітко не знаємо, який буде цей навчальний рік. Але хочу запевнити всіх, що і наша школа, і всі заклади міста сьогодні готові до початку навчального року. Ви бачите, що школами багато заходів зроблено для того, щоб дотриматись протиепідеміологічних заходів. У нас є у кожному кабінеті антисептичні заходи. Ми витримали всі вимоги, які ставили вище керівництво. Тож сподіваюся, що із дотриманням всіх цих норм і вимог ми розпочнемо навчальний рік. І думаю, що він буде не такий складний, як минулий навчальний рік. Будемо з оптимізмом дивитися в майбутнє. І побажати сьогодні хочеться тільки очного навчання, тому що це якісна освіта.